висловлювання президента України щодо його бажання вести прямі переговори з Росією і шалений шквал критики там, і так далі, і так далі. Я навпаки би хотів підтримати президента України. Питання червоних ліній, які не треба переходити в переговорах. Але якщо ми говоримо за суб'єктність, то набувати суб'єктності без прямих переговорів навіть з країною-агресором, ну, це надзвичайно важко. Якщо ця суб'єктність буде набуватися за допомогою тільки інших учасників, тоді і буде недосуб'єктність. За підтримки, так, за підтримку ми дякуємо. От, але тут я хотів підтримати президента України. Нічого страшного тут не відбудеться і треба виходити. Єдине, що це робить не за зачиненими дверима, щоб суспільство розуміло суть цих переговорів.